Участь у конкурсі беруть 8 дівчат. Одна з них – Софія Сидорук. Навчається на першому курсі Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Ділиться враженнями. Мабуть, це моя давня дитяча мрія – бути, брати участь у конкурсі краси. І, може, навіть я і буду переможницею. Ми дуже зі своїми конкурентами здружилися за період, коли ми разом тренувалися. І ми стали, можна так сказати, подругами. Я вважаю, що кожен гідний на перемогу. Ще одна учасниця – 20-річна Ілона Боровська, представниця Миколаївського інституту права Національного університету Одеська юридична академія. Розповідає про підготовку до конкурсу. Я дізналася про конкурс за місяць до проведення нього. І академія надала мені велику підтримку, тому що я займалася з викладачем, я займалася вокалом. Трішки нервую, але все ж таки сподіваюся на перемогу. У кожному з представлених навчальних закладів проходив внутрішній відбір, за підсумками якого і сформувалася вісімка фіналісток. Був попередній відбір, але внутрішньовузівський. Тобто ми надіслали лист, щоб вузи зробили внутрішній відбір. І дівчину, яку вони вважають правильно гідною представляти їхній навчальний заклад, вони делегували до нас. Конкурс розпочинається. Кожна з учасниць презентує відео, у якому розповідає про себе. У 2017 році закінчила музичну школу та з головою поринула в навчання. Адже велику частину мого життя я проводжу в університеті. Сильна, могутня, впливова. Чи така тут в житті? 21. Початок шляху. Дівчата демонстрували свої вокальні дані. Також кожна конкурсантка брала участь у соціальному проєкті. Окрім головного титулу першої леді Миколаєва, організатори визначали переможниць ще за 7 номінаціями. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.